Довгоочікуваний ремонт полуничного шляху. Служба автомобільних доріг відновлює проїжджуваність дороги від селища Ліски до траси Т-16-25 Спаськи-Вилкова. Відстань ділянки 7 кілометрів. Через майже відсутність будь-якого покриття цей час у дорозі займає 40-45 хвилин. Ремонт проводять 3 одиниці техніки. За словами мера Кілії Павла Бойченка, якщо ремонтниками все буде зроблено якісно, оновлена траса прослужить рік, після чого потрібно буде знову на державному рівні порушувати питання капітального ремонту дороги Вілкове-Ліски – Кілія-Ізмаїл. Це зовсім інші гроші. Нагадаю, що завдяки розташуванню на березі Дунаю Ліски – неофіційна рисова та полунична столиця півдня України. Це не капітальний ремонт дороги, як багато люди сприймають. Річ йде про определеному кількості робіт, об'ємі робіт в рамках обслуговування дороги. Ось цей участок 7-кілометровий від села Ліски і до трасы 16-28 Спаска-Вилкова буде зроблено проїжджаємо. Тобто частично буде виконаний явно намічений ремонт з применением асфальта. Перед этим будет выполнено фрезерование и укладка старого полотна на место с утрамбовкой, выровнена обочина. И по нашим оценкам это на годик-другой. На початку травня обіцяють завершити проект капітального будівництва дороги, після чого розпочнеться боротьба за кошти на його реалізацію.